СБУ взялася за митників, які дозволили вивезти з України без декларування понад 28 мільйонів доларів США у валізах. Співробітники Служби безпеки України розслідують факти незаконного переміщення через державний кордон великого обсягу готівкових коштів. Зокрема, йде збір доказової бази щодо протиправного вивезення з України 28 мільйонів доларів США та 1 300 000 євро. За наявною інформацією, ці готівкові кошти були запаковані у валізи та переміщені за один раз через зелений коридор пункту пропуску Закарпатської митниці. Такий спосіб вивезення коштів суперечить українському законодавству, тому що через зелений коридор, тобто без декларування, можна вивозити не більше 10 тисяч доларів США за раз. Більше того, співробітники митниці не мають права пропустити автомобіль без його попереднього огляду. Тому, виявивши гроші, повинні були конфіскувати їх, як це передбачено законодавством. Співробітники СБУ провели серію обшуків у митному посту Лужанка Закарпатської митниці та в місцях проживання фігурантів справи. У рамках кримінального провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, а це зловживання владою або службовим становищем, вирішується питання щодо повідомлення про підозру. Наразі триває масштабна робота над збором доказової бази та притягненням до відповідальності усіх причетних осіб.